Добрый вечер. В эфире Prime на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем важные для Крыма, Украины и человечества темы и беседуем с интересными людьми. И я всегда очень радуюсь, когда не часто так бывает, к сожалению, потому что люди заняты и в действующей армии, и кто в запасе. Но когда приходит ветеран войны с Россией, для меня это всегда событие, тем более, что человек, который у меня сейчас в студии, я лично не знал. Это подполковник запаса, один из киборгов, защитников Донецкого аэропорта, ветеран российско-украинской войны, дважды кавалер ордена Богдана Хмельницкого. Кто знает, тот знает, что это такое. Подполковник Віталій Баранов. Салям алейкум. Доброго дня. Я дякую за запрошення. І Крим – це Україна. Гарный початок. Да, но мы-то в этом и не сомневаемся никогда. Просто времена такие, вот война уже 8-й год идет. И как-то... Какое вот у вас ощущение, как у человека, который в 14-м... В 14-м вы же попали в армию, Так. да? Так. Вот. И за год вы приняли участие в таких замесах серьезных, которые и по наградам это видно, и это самые, наверное, были вообще тяжелые месяцы в армии. Как вы думаете, то, что вы защищали, и то, о чем вы мечтали тогда, рискуя жизнью, оно сейчас происходит? Вас устраивает то, что сейчас у нас в обществе? Как наша страна развивается? Ми захищали українську землю. Дивіться, на момент 14-15 рік, початок 15 року, були самі тяжкі періоди як для України, так і для Збройних сил, тому що фактично на початок війни в нас Збройні сили як такі були відсутні. Тому більше всього трималася, всі оборони трималася на ентузіазмі, патріотизмі людей. Тому на 15 рік, де ми зупинили ворога, до сих пір ми не на метр назад не відійшли, тільки в деяких місцях вперед підійшли. Тому перше, за що ми боролися, це за нашу землю. Ми захистили, ми не дали ворогу далі просунутися. Да, хотілося б закінчити цю війну, хотілося б вийти на наші кордони, все. В силу деяких обставин, як всередині країни, так і зовнішніх обставин, ми цього не змогли зробити. Але все-таки... Фактично, події 2014 року, вони почалися в 2013 році з Майдана. Майдан у нас почався з того, що ми хотіли змінити саму країну, змінити відношення, зробити Україну, її світогляд поміняти на європейські цінності. Я забув сказати, що ви на Майдані ж були. Да. Тому, ви розумієте, на війні ми досягли, ми зупинили ворога, перемоги поки що немає. А от ідеали Майдану ми все-таки до сих пір ми не досягли того. І я завжди, коли там проходять якісь заходи по вшануванню Небесної Сотні, я вибачаюсь перед тими хлопцями, які положили свою голову на Майдані, за те, що ми не змогли все-таки їх цілі, які вони ставили, досягти. На це потрібен час, і я думаю, що потрібно, щоб все-таки ми поміняли багатьох можновладці поміняли світогляд свій. Виталий, а можно поподробнее? Что вы считаете, о чем мечтали люди, которые, и вы мечтали люди, которые погибли из Небесной Сотни? Что мы не дотянули, что мы недовыполнили за эти годы? Ми за ці роки, фактично, ми єдине, що ми стали більш вільні в своїх думках. Ми показали, що ми є не населення, а ми є нація. А так сказати, що ми досягли чогось там такого великого, нічому, тому що на це є багато причин, і ми це знаємо. Все-таки Майдан був для чого? Майдан ми все-таки хотіли, щоб у нас в країні були європейські цінності, щоб у нас закон діяв закон, щоб люди були заможні, щоб Україна процвітала. І можна багато говорити про це. Ми хотіли, щоб було це найкраще. На сьогоднішній день ми трошки так, наприклад, я бачу те, що наші цілі були на 13 рік, все-таки і перед Україною, і зараз ці цілі потрібно їх досягати. Перше, це європейська інтеграція, це такі цінності європейські брати. Друге, це все-таки сильні збройні сили. І саме головне, це економічно розвинута країна. Все-таки Україна
е, ну, це країна, яка в ній є все. Корисні копалини є, земля є, роботящі люди є, розумні люди є, все є. А чого немає? Чого не вистачає? Не вистачає, кажуть, біда України в тому, що нею керують люди, яким байдуже Україна. Оце наша біда. Невже всі? А? Невже всі? Всім байдуже. Хто при владі? Та ні ж. Ну, ви знаєте, що може їм і не байдуже, але таких якихось кроків, таких, які б могли змінити країну, я не бачу. Ви розумієте, одне діло це, коли говорити мені не байдуже, а друге діло, коли робити. По справах. Да, коротше, робити, судити що, треба. що не байдуже. Да, на сьогоднішній день, да, дивіться, економіка, що ми маємо? Ми Збройні сили там з горем пополам якось ще... Ні, ну, збройні сили краще стали, ну, сильніше набагато. Ну, ви знаєте, тут я краще, да. Але ви знаєте, у нас передача, я можу говорити правду. Обов'язково, да, настільки правда. дивіться, ми в 2014 році так пішло багато людей, багато патріотів, людей, які отримали за 14, 15, 16 роки великий бойовий досвід. І давайте ми проведемо аналітику. На сьогоднішній день залишилися одиниці. З тих, хто пішов, В 2014 році, ага. да? І вийшло, що після 16 року в армію почали повертатись ті, які в 2014 році не захотіли воювати, повтікали, і потім вони за 17-18 роки повернулися і зробили все для того, щоб армію повернути в стан древній такий, знову до бумажок повернути, і всіх бойових офіцерів фактично отак от видавлюють. Вообще такое есть. Это не вы мне первые говорите, и далеко не первые. Что... Діло в тому, що я спілкуюся з хлопцями, спілкуюся з тими, з ким ми воювали, ми всі ж підтримуємо між собою зв'язок, і ми бачимо це все, ви розумієте? І ми бачимо, що ми мали надію, що все-таки 14-15 рік дасть якийсь поштовх для розбудови Збройних сил, для того, щоб вона була професійна, все. І ми зараз повернулися, знову там, зараз розмовляєш, спілкуєшся, знову повернулися до бумажок, оформлення бумажок, все остальне і таке от. А тогда, когда вы пошли на фронт, там не до бумажек было, я так понимаю. Там не до бумажок. Там, я вам більше скажу, там і не до перевірок було. Ви знаєте, от зараз там кажуть, що там приїжджають, перевіряють, все. На той момент там в гарячі такі, там, де кожен день ходиш під пулями, під снарядами, нікого не було взагалі. Бажаючих так небагато було. Не було, взагалі не було. Взагалі нікого. Да. А зараз вже вони всі виїжджають. Ну, говорю, що якось не по собі, тому що все-таки хотілося б, щоб у нас по-іншому був вектор розвитку. Знаете, тут чего не хватает, мне кажется, все-таки за эти годы многие уже не то что забыли, но не хочется каждый день думать о том, что идет война, есть постоянная угроза. Вот недавно в апреле, когда русские свои войска придвинули, и когда это стало понятно, что вот может быть совсем уже большая война, тогда чуть люди встрепенулись. Сейчас вроде как угроза прямая отодвинулась, и опять про войну мало вспоминают. Вот так в быту. Вы же, вот как ветеран, вы часто сталкиваетесь с людьми, которые вообще, да что мне эта война? Там, да это ничего не там, переругались олигархи, там, президенты, да ничего там нету вообще, зачем мы воюем? Ну, ви знаєте, що якщо 14-15 рік взагалі тих розмов не було, то зараз все більше і більше розмов таких, що... Ну, розслабуха така. Да, розслабон. І, ну, я вам хочу сказати, знову повертаємося, це повинна була бути державна політика. Конечно. Державна політика, яка повинна тримати в тонусі націю. Ну, я вам скажу так, що давайте, якщо подивитись правді в очі, да? 15 рік, Інтерсіті, Константинівка, Київ, да? Константинівка, де йде війна, через 6 годин ти в Києві. Через 6 годин ти приїжджаєш в Київ і ти попадаєш в іншу країну. Інша країна, тут салюти, тут ресторани, все остальне. Я розумію так, що якщо країна в війні, значить повинні всі бути від останнього населеного пункту розуміти, що в країні йде війна. Так чи інакше брати участь. Так. І це повинно бути на всіх. Ви згадаєте тоді, да, їде військова машина, 14-15 рік, і всі сигнали. Тільки зупинилась, поламалась. Все, потім воно було знищено, було це все поставлено. Хрест на цьому, тому що
ну, говорю, що політику так поставили вони все, що дух патріотизму був у людей трохи потухший. І маємо те, що маємо. Знаете, Виталий, я вспомнил эпизод, и даже фотографию эту помню, кто-то из наших сотрудников сделал, шел по улице Великой Василькивской, и там, когда была репетиция парада, это же 17-й год, наверное, или 18-й, и он, значит, там столики, ресторанные столики, и встал рядом БТР, и он же заведенный у него мотор, и дым выхлопной трубы, эти столики, они повскакивали, что вы тут стали, завели свои двигатели, не даете нам поесть там. Ну, люди, это же действующая армия, ну, БТР и БТР, да, он такой, да. И тогда я понял, что что-то не то уже началось, что люди вместо того, чтобы там, не знаю, протянуть бутылку воды хотя бы человеку в БТРе, говорят, ты нам тут дымишь. Ну, а 14 рік, коли ми їхали на схід, ми їхали ж колоною, тільки зупинились, люди під'їжджали, люди пропонували воду, люди пропонували продукти, тоді був підйом, тоді все робилось для армії, для захисту батьківщини. А потім, коли воно все, коли побачили, що у нас на той момент є дві країни, одна країна, яка захищає, друга країна, яка свята собі робить і все, тому отаке було розчарування. Скажите, а вы сейчас спокойно реагируете на салюты уже или нет? Діло в тому, що ви розумієте, як кадровий військовий, я і так, є хлопці мої, які були морально більш. Але я категорично проти цих салютів в час, коли йде війна, тому що у нас на сьогоднішній день все-таки трагедія. Ми не можемо, коли гинуть наші хлопці, проводити святкування. Повинно бути те, що я казав, що державна політика в тому, що якщо... Поскромнее, ребята, да. поскромнее. И у меня вот Костя Тарасов, который провел вот на ВОПе, ну просто, вот я у него был, там 300 метров эти сидят, обстрелы каждый там через день и так далее. И он 5 лет там провел на самом краю. А потом он приезжает к нам в Киев, и мы сидим, то ли день рождения у кого-то там был, ну мы же не видим. И как эти салюты, ту-ту-ту, ту-ту-ту. И Костя такой сидит, а он здоровый такой, ну мужик, его ничем не напугаешь. Говорит, зачем мне это делать? Он мне прям за голову схватился. Я понял, как ему это, вот прям каждый вот этот звук выстрела. Тяжко воно морально, кажу, тому що ну так не повинно бути, так не повинно. А скажите, а кто это упустил? Вот, мне кажется, определенный момент был, когда Петр Порошенко решил как бы погрузить страну в мирную, счастливую жизнь. Стали меньше говорить о войне на телевидении, что-то там, ну, 1% говорили про войну. Я помню, все как бы все хорошо. А потом, когда он же начал перед выборами говорить, что у нас война идет, эти расслабленные люди, ну какая война? Мы 3 года тут ничего, никакой войны не видели нигде. Вот, что ты нам рассказываешь там? И начали, когда он начал вводить вот это положение военное из-за катеров, да он хочет власть захватить, хунту установить какую-то. То есть уже никто в войну не поверил. Не реагували Да, вже так. да. Ну, я говорю, що в 15-му році вже, говорю, якщо ми в 14-му році вступили в фазу війни, то повинна війна бути до останнього населеного пункту України. Кожен повинен розуміти, тому повинна було бути така і по телебаченню все, що Росія є агресор, що ми на сьогоднішній день захищаємо свою батьківщину, і це повинно бути як на телебаченні, все, що можна, щоб воно сповіщало, що ми воюємо. А там, говорю, що було якось отак от на початку, в 2014 році ще якось було висвітлення війни, а потім воно потихеньку потрібно було... Ну, ви це замічали лично, да? Да. Ну, воно було... Ну, а саме, говорю, що ще до сих пір, що мені отак от якось боляче на серці, це те, що на сьогодні, і по сьогоднішній день, да, от ми знаходились під Донецьким аеропортом, так, 14-15 рік, там немає українського телебачення, там немає українського радіо, да. Ми їхали до сих пор. Я кажу, дивіться, ми сидять, телебачення, Оплот, Зірка, потім ще всі російські ці і донецькі, да. Я там міг в машині піймати на радіохвилі Радіо Няня, Санкт-Петербург. А українського немає нічого. То як ми можемо боротися? Я тоді ще, коли Яценюк
був прем'єр-міністром. Я ще тоді казав, він тоді виступав. Там ми кожен день там тратимо до 5 мільйонів гривень на війну. То ми казали, не дайте нам декілька днів, не тратьте боєприпаси, ми протягнемо. Поставте якусь телевізійну або вишку для того, щоб сповіщали, для того, щоб люди також, тому що коли от спілкуюся з людьми, да, от у них як пелена стоїть перед очима. Они вроде как живут на нашей территории, Да. да, а живут мыслями теми. тими, да. І воно, ви розумієте, і так якось воно неприємно, коли і ці території приходиш з людьми, стараєшся з ними розмовляти, а вони не розуміють, вони все-таки вірять тому, що бачать в Ну, телебаченні. не так давно Енина Соколова ездила на восток, и она там брала интервью у местных жителей. По-моему, Авдеевка. Ну, там же рядом это, да, аэропорт Авдеевка. И они такие, да, лишь бы не было войны. Ну, я пересказываю так вольно. Она говорит, ну, а как, если воевать-то надо, родину защищать, а если наши уйдут, то придут эти? Да, хай приходят, да. Ну, лишь бы мою хату не трогали там. А видно, что, просто вот видно, что они смотрят их телевидение, их Так, радио воно, слушают, да. Да, воно там їхня пропаганда, все-таки, який там 25-й кадр працює. Слушайте, что мы говорим про Авдеевку, когда у нас тут вот только закрыли недавно каналы, которые прямо говорили, что Украина лишняя страна, что там Россия наш друг, брат и так Ну, далі. закрили, але він там відкрив зараз цей перший незалежний, і все одно йде це. Не, надо добивать Де- это. Це Смысла повинна, начинать це не повинна было. бути державна політика. Все прибрати, все, що пов'язано, і повинно бути зі всіх екранів, що Росія то є агресор, і країна знаходиться в стані війни. Все. Вот когда Порошенко это не сделал, не закрыл эти каналы, он сделал плохо и себе, и Украине. Потому что в итоге они содействовали тому, чтобы его убрать от власти. И, соответственно, страна все эти годы смотрела вот это вот все. Да. И это тоже, они же тоже говорили, ну, война это ошибка, ну, это поссорились там президенты. Вот Порошенко развязал войну там с Путиным, да, хотя Порошенко еще и не был даже президентом и так далее. Ну, то саме головне кинуть інформацію. Вона знайде, де прорости. Да, вы знаете, много у нас книг ветераны написали, а вы ничего не пишете? Ні, ну діло в тому, що інтерв'ю там з Не, декількома ну кто что, письменників, кто интервью дает, кто Да, пишет. ви розумієте, для того, щоб писати, повинен також бути хист якийсь і все. Просто сидіти написати. Ну, ви розумієте, казали, є що згадати, нема що дітям розказати. Так і тут. Ви розумієте, що всю правду також про Да-да. цю війну розказати, а неправду вигадувати там також, тому що на даний момент, говорю, всю правду, якщо розказати про ті всі події, ну, на сьогоднішній день, я думаю, вона не Ну, я ваше потрібна. интервью читал, они достаточно откровенные, на самом деле. Ну, Да. откровенно, ну, не до кінця. Ну, понятно. Не до кінця, тому що... Ну, є. смотрите, если книги есть, да, но книги у нас читает 1%, активно читает книги, ну, может, 10%. Да? Вот. Фильмов мало. И один из вот буквально считанных на пальцах фильмов, это фильм «Киборги», как раз Ахтема Ахтем, Сейтаблаева, да, да. про, собственно, про вас и ваших ребят, да, про живых и погибших. Вот. Смотрели же фильм, да? Ну, я ще більше скажу, ми з Ахтемом є друзі, і я приїжджав в Я не деяких знал, я вот питаннях, просто і спрашиваю. в да. деяких питаннях Ага. я його консультував, ще коли йшли зйомки цього фільму. Тому ми з Ахтемом... Ну, для него было товариші. очень важно, вот еще за эту тему боятся браться режиссеры, сценаристы, потому что скажут, вот ты на войне сейчас себе хочешь сделать славу, и будут говорить, вот тут не так, это не так, то не так. Поэтому он советовал с такими людьми, как вы, чтобы ну, максимально честно этот фильм сделать. Да? Да, я вам скажу, да, там з деякими розмовляв після фільму, так? І вони там кажуть, от все-таки всі очікували, да, що зараз там кіборги і покажуть там фільм, да, там і розлітаються взриви, снаряди, там всі та. Але Ахтем в цьому фільмі він більше показав психологію, вплив війни на різних людей. Там Там діалоги такі, да, Да, інтересні. там, говорю, там не ставили за ціль показати страхи Бойовик, війни, війну, це все, де розлітається там шматки тіла, все остальне, там от психологія була показана, і як вона по-різному, що люди різних характерів, люди різних національностей, люди різних вікових категорій. Як це впливає війна на це? Він дуже хороший фільм. Я був на презентації, запрошував Ахтем. Я отримав масу задоволення. От він показав
цей фільм потрібно показувати для того, щоб люди вивчали психологію війни. А там это точно отражено, да? Да. Там воно показано, от, психологія людей, як люди реагують на це. А если бы я у вас спросил, вот вы лично про как, ну, я понимаю, что вы не режиссер и не сценарист, и я не режиссер, не сценарист. Но если бы у вас была возможность снять фильм про какие-то эпизоды войны, да, вот что бы вы сняли? Про что? Знаєте, все-таки я б зняв би більш щось таке от не трагічне, а от я б все-таки як хлопці от реагують от після війни, після бойових дій, як вони приходять і от як їхня реакція. Тому що ну, я не хочу, ну я б не був би на як сторонником того, щоб показувати там, да, стріляють, куча снарядів, розривається. Мені от показати от, психологію людей і щось позитивне, таке позитивне, яке від війни. Хоча я вам скажу, що на війні дуже мало позитивного. Єдине позитивне, от я з війни взяв, це те, що, наприклад, війна, вона от мені профільтрувала моїх всіх друзів. Да, вона зробила, от ті, хто фронтові друзі, вон то дійсно друзі, з якими ти прийшов. Частина друзів відсіялась, як що ми зрозуміли, що то не є друзі, але дуже багато придбав друзів, які от дійсно ти в них впевнений як сам собі. Це ті люди, які в будь-яку секунду тобі допоможуть, це ті люди, які люблять Україну, це ті люди, які дорожать Україною, а не ті люди, які просто рахуються тобі другом і використовують тебе і всіх решта в своїх цілях, і їм Україна потрібна тільки як засіб для здобутку грошей. Буде Україна, буде Росія, йому паралельно, або йому гроші капали. Тому таких людей відсіялось і більше стало таких от в мене. Ну, основно всі друзі в мене зараз це патріоти, це люди, яким не Україна понад усе. Слушайте, а можно спросить, вы сможете ответить на вопрос такой, за что вы получили такие высокие награды? Это реально второй степень, третьей степень Хмельницкого, это боевые серьезные награды. Сможете вспомнить? Ну один за Донецький аеропорт, за оборону Донецького аеропорту, а другий це там було у ворога, стояли там 3 танка і 1 ІМР-ка. Угу. І нікого не сповістився, там провели таку от успішну операцію, в результаті якої ця вся техніка була на нашій стороні, була вивезена, і ворог при цьому ніхто не постраждав, ні одного в мене не пораненого, нічого. Тобто ви угнали 4 дні з бойової техніки? Да. І передали нашим віддали, а вони вже побачили, що їх немає, це коли ми вже були від них далеко, вже тільки артилерію могли. Ну, при цьому я про це, що планую і все, не знав ніхто, навіть з мого оточення. Кожна група працювала в своєму напрямку, а загалом не володів навіть командою, ніхто не з команди, чи нічого. Виталий, а у вас же опыта такого большого военного не было. То есть вы Нет. больше военный, вы сапер все-таки, да? Да. А сапер это немножко другое, это философия другая, все другое. А тут вам пришлось командовать батальоном. Как вообще это, как люди опыта набираются на войне? Ви знаєте, що дуже швидко прийшлося набиратись, тому що 21 січня я ще був помічником комбата, я собі займався своїми інженерними проблемами, тому що в нас вчили зовсім по-іншому. Я не піхота, у нас є своя там інженерне забезпечення бою, вузький специфіка, все. Але коли попав в комбат в полон, і ти остався тет-на-тет з батальйоном, і коли на тебе більше 100 очей дивляться з надією, то хочеш ти чи не хочеш, ну ти повинен був швидко вивчати, тому що я кажу, я гаубиці, да, наприклад, у нас була гаубична батарея, да, я гаубиці ці на картинках тільки бачив, міномети також на картинках, дії десантно-штурмових підрозділів, я також їх не вивчав. Тим більше, це ж ціла наука. Да. Я не вивчав цього, але кажу, для того, щоб все, ти залишився
сам на сам з цією проблемою, і мало того, що сам то ти несеш за себе відповідальності там якось. Але коли ти несеш відповідальності ще за весь батальйон, а в батальйоні на той момент було біля 700 чоловік. І коли ці 700 чоловік, і ти розумієш, що це 700 чоловік, це тільки з тобою. А в кожної жінка, мама, папа додаємо, і ми отримуємо, що Тысячи людей, за которых ты за отвечаешь. тисячі людей, яких ти відповідаєш, тому що ти взяв, ти повинен повернути і зробити все для того, щоб їх повернути живими. Я задавал этот вопрос, который сейчас вам задам, одному герою Украины, который тоже вот именно в тех боях, когда, ну, жесткач был. Я хочу услышать от вас этот ответ. Я вот человек гражданский, например, но будет война, мы все пойдем, да? И что я умею? Я умею там, ну, стрелять, я попаду куда-то с автомата, да? Но главное же не то, что умение стрелять там, или вы же всему тоже учились на войне. Главное, вот, может, плохое слово для эфира, вот как не зассать в тот момент, когда тебе придется воевать? Вот, что тут Розумієте, главное? Ну, це головне, ви розумієте, там. Ну, перше, це ти як командир на особистому прикладі. Там все. Роби як я. Да? Наприклад, тому що я брав, я йшов перший, я йшов з розвідкою, все остальне, я цим самим, да? Наприклад, всі скажуть, мої хлопці, да, я кожен ранок там брав, і я без бронежилета, да, там, де ми на водяному, я обходив пости без бронежилета, без каски, без нічого, я показував їм, що хлопці, спокійно. Багато залежить від спокою командира. Якщо командир, вони в ньому впевнені, і вони бачать в ньому спокій, і вони вірять йому. Тому, а якщо вони бачать переляк в очах, коли вони розуміють, що командир їх не розуміє, що робити, от тоді починає спрацьовувати цей переляк. Тому я скажу так, да, наприклад, коли кажуть, я там не боявся смерті всі. Природа заложила нам так, що інстинкт самозбереження в нас є і був. Але настроїти людей на те, що ми можемо загинути, можете загинути, це також перед боєм повинно бути. Але говорю, що для того, щоб не стали, вони повинні бачити цілі і бачити, що в них командир вірити в те, що вони повернуться. Розумієте? Тому що ну, всі йдуть, всі мають надію на те, що вони повернуться. Знаете, вот это герой Украины Вова Гранюк из 30-й бригады, которому я задал этот вопрос, он примерно то же самое ответил. Вот он сказал так, ты, говорит, понимаешь, ты идешь, когда вот по селу, ну, контактный бой, да, и ты видишь, твой товарищ упал, оборачиваешься, у него просто голову оторвало, да. Другой упал, ты видишь, что у него прострелено там плечо и кровь течет, да. Но у тебя есть задача идти дальше, и с тобой еще люди. И он тоже сказал, да страшно, говорит, очень страшно было. Потому что я понимал, что меня тоже могут привезти в мешке домой, по частям. Да? Конечно, у меня там жена, дети и так далее, страшно. Но если я струшу, если мой товарищ, перед ребятами неудобно. Поэтому мы вот один, как бы, я тогда сказал, Вова, то есть получается, что война — это такая командная игра со смертью, получается, Да, вместе. командна, да. І саме головне там не тільки командна, але все залежить також і від вожака. Да? Ну, От конечно. вони дивляться на свого командира безпосередньо. І тому багато що залежить від. І тому, от, наприклад, да, на сьогоднішній день в Збройних силах там ставлять все, я все-таки рахую, що в Збройних силах на сьогоднішній день повинні командувати ті люди, які мають авторитет, повагу. Не только звание и не тільки, только должность. Да. Да, тому що ну, на сьогоднішній день, от кажу, що за тим командиром, якому вони довіряють, вони підуть. Знаючи, навіть, що на смерть вони йдуть разом з командиром, і вони підуть з ним. А тому командиру, якому вони довіряють, навіть якщо він там скаже в бой, все остальне, ну, не буде ефективності. І нас на сьогоднішній день, ну, я думаю, що більше 50% командирів, от, які не користуються повагою, а їх призначали, тому що потрібно було призначити там людей відповідних, там, кого. А там, говорю, що все-таки на сьогоднішній день авторитет командира повинен бути стояти на першому місці при призначенні на посади.
Слушайте, но война, вот если война в активной фазе, да, она быстро отсеивает вот этих вот людей, которые не могут по-настоящему авторитетом не пользоваться. Все равно выдвигаются люди, ну, так же, как и вы, там, и другие, которые не были командирами до этого. Но вот так, Ну, ви на розумієте, практиці. да, ну, біда в тому, що от вона відсіює, але вона відсіює з людськими втратами. я понимаю, що Ви ви. розумієте? Тому ось чому, що не хотілося б, тому що деякі такі помилки приводять до великих трагедій, да, коли гинуть десятки. А у вас людей. были такие дни, когда просто ну, много ваших товарищей погибало? Ну, дивіться, ну, в нас взагалі загинуло 36 чоловік. С бата? Да, з батальйону. Із них 30 чоловік це в аеропорту до мене. Зі мною загинуло 6 чоловік при мені. Саме більше загинуло це з 18 січня по 21 січня. Тоді там 25 чоловік і 16 полон. Були самі тяжкі дні. А так в мене взагалі в одному бою в мене загинуло тільки 3 чоловіка. А так потім такі одинокі були випадки. А ті, хто потрапили в полон, вони повернулися? Всі повернулися до моменту, поки ми закінчили, демобілізувалися. У нас ні одного в полоні з нашого батальйону не залишилося. Ви міняли захвачених? Міняли по-різному, і захвачених міняли, і так, і всіх. Но на момент до того, поки закінчилась демобілізація, у нас ні одного не залишилось там в полоні. Многие рассказывают, конечно, что эти сволочи относились ужасно к пленным. Что рассказывают люди, которые были у них в плену? Что это вообще за люди там воюют против нас? В моральном смысле. Ну, ви розумієте, люди, які не мають ні моралі, нічого, ну, ви розумієте, ну, прийшли захватчики, да, от у них ціль – це заробити грошей, так? Тобто гроші на першому місці. Гроші на першому місці, так? І на другому місці це познущатись, да? У них же була там вся ця пропаганда построєна укри, Фашисти. Да, фашисти, і от у них оце завдати найбільше болю І приниження. і приниження. Тому там хлопці, їм дуже тяжко це все згадувати, і скільки з ними спілкуюся, їм, ну, вони не хочуть це згадувати, тому що я розумію, що воно дуже їм на психіку давить. Але там, ну, якщо їх можна назвати людьми, то є звірі. Лично вам доводилось общаться с русскими, которые приехали убивать сюда? Ми один раз дав полон, 5 чоловік взяли в бою. Ну так, спілкуватися. Діло в тому, що, ви розумієте, ну, там у нас і часу не було, і ми їх зразу передавали Розвідки. в СБУ. Приїжджали, забирали і все. Тому там, ви розумієте, ще спілкуватися з ними, коли йде бій, Ну, часу коли немає, я розумію. часу немає. І, по-друге, в мене і бажання немає, тому що, ну, я не хочу спілкуватися з цими людьми, з ким не хочу спілкуватися, хто є ворогом. Хай інші, які більш підготовлені, тому що... Но вы их мотивацию все-таки считаете, что первая мотивация у них деньги. И плюс Да. пропаганда. Что Да. Гроші, і от перше це гроші, а друге це те, що от все-таки пропаганда про те, що укри, фашисти, бандеровці і т.д. і т.п. От, Мне рассказывал один журналист из Донецка, мой коллега, что когда был аэропорт, был такой эпизод, по крайней мере, что вот эти русские, которые там всем руководили, гнали вот эту шпану местную, которая к ним подвязалась, ну, Моторол вот этих всяких помельче, да, что их гнали просто на утилизацию на аэропорт, что они на вас гнали, там тут... Ні, ну то зрозуміло, та тактика була, їх що там, ну, давайте візьмемо, хто там залишився в Донецькій, Луганській області. От ті, хто мають там проблеми з законами, ті, якщо, да, хто в житті нічого не досяг, а тут їм дали зброю в руки, і він став цим. А росіяни, вони прийшли, для них хто такі місцеві? Ніхто. Їм, ну, 10 туди, 10 сюди, вони їх заганяли, і їх там як пушечне м'ясо ганяли, і вони до них відносились, до цих всіх, як, ну, як до навіть не второсортних людей, там, взагалі як до бедлоти.
І до сих пір до них таке відношення. Видели, доводилось вам в бою видеть или в плену кадровых русских десантников или кого-то? Вже в бою то бачили, да, і потім бачив загиблих їхніх кадрових військових, загиблих, от чисто їхніх. І в одному із боїв у мене загинуло 2 чоловіка тоді, там такий жорсткий був бій. І ми потім дістали одного вбитого їхнього. У нього тут була наколка літуча миш. Да, і мене тоді 5 днів штурмували вони наші позиції. І я зрозумів, що щось тут не те, тому що 5 днів іде навала. Это спецназ ГРУ, да? Да. І ми, коли його витягнули, да, його коли забрали, то нам сказали, що за його труп віддали дуже багато з Донецького аеропорту наших загиблих. Більше 20 з одного. Хто ж він такий був-то? Ми не знаємо, тому вони приїхали, ми його речі, все віддали, його номерочок, все віддали. І говорю, що нам потім сказали, що за нього дуже. І того, говорю, 5 днів мене тоді от наші позиції йшли, там, де цей бій був, вона заходилася ДРГ ворожа, і то вони хотіли його достати. Скажите, вот если смотреть русскую пропаганду, вот даже в YouTube заходишь куда-то, и там ролики все время патриотизм, там самые сильные такие все они, ну, такие вот ряхи у всех, такие накачанные ребята, эти десантники русские и так далее, и так далее. А вот по вашим ощущениям, по ощущениям ваших друзей, вот какова их манера воевать, как они воюют вот в Украине, как они воевали? Ну, ви розумієте, у них манера, дивіться, вся війна, да, вони ж беремо, де вони здобули такі перемоги. Там, де ми чуть-чуть дали слабінку, да, там Іловайськ, да, пішли, вони розстріляли. Да. Донецький аеропорт. Ну, у них фактично не було ж там якихось там успішних якихось армійських операцій, да, там щось воно. А там просто отак от навала, там, ну, в деяких випадках наша нездатність була скерувати, вони вигравали. Але такого, щоб там якусь вони проявили якусь тактику, все там. Ну, щоб вас чим-то удивили, да, да, наприклад? там нічого, там просто от вони користувалися, де наші слабінками, а де просто тим, що вони казали, давайте, ми ж нормально, виходьте, там, заходьте. Ну, і я скажу, що в цій війні дуже, дуже багато було зради з нашої сторони, тому що беремо за ці всі часи, да, там вже у нас і міністр оборони був російський, і СБУ було російське, було дуже багато. Армію довели почти до несуществуючого состояння. А там, що залишалося, то ще й мало того, що до армії не боєздатна, так ще і там в керівних складах залишили проросійські сили, які потім нас здавали і робили те, що ми мали. А вот во время, когда вы участвовали в боевых действиях, вы чувствовали, что кто-то сливает информацию, да? Вы про это говорите? Да, да. Ну, діло в тому, що дивіться, я вам скажу, що от, наприклад, те, що я хотів робити, те, що я нікому не казав. Вверх я нікому не докладував, нічого. Розуміючи, що це може... Це не може, воно 200% воно піде. Да, наприклад, на той момент, я сьогодні можу вже сказати, да, коли нам приходила вказівка з Генерального штабу, що перевести всі радіостанції на такий-то ключ, то я своєму начальнику зв'язку, в мене Євхіменко був начальником зв'язку, я йому сказав, переводиш на свої. Доповідаємо, що ми перевели всі радіостанції, а ми працюємо на... Але, говорю, якщо я узнаю, що нас прослуховують, ти в мене будеш виновен. Один. Тому роби все так, щоб... І говорю, а спілкуючись з іншими, ті кажуть, ми тільки щось по радіостанції між собою поговоримо, тільки щось плануємо, ми виходимо, нас зустрічають. Біба, а що тебе? Я говорю, тому що в мене своя. Ми перейшли на свою, в мене є одна людина відповідальна. Якщо я десь попаду в щось, я буду знати, звідки пішла утечка. Все. В мене одна людина буде. Тому що я розумію, що в Генеральному штабі відпрацювали ключ, на який перейти всі радіостанції. Поки воно дійшло до нас, вже воно там давно.
і в житті настроїли всі радіостанції. И чекают. Чекають, поки ми настроїмося, щоб нас хорошо прослуховувати. Какая была самая большая ваша удача во время войны? Ну, удача те, що особисто те, Да, що я ну, конечно, залишився лично, живий. да. Те, що я залишився живий, я А, вам скажу, що було один раз, стою, от курю, і буквально в метрах 10 розірвався снаряд. І я отак як стояв, і ви не повірите, що отак от осколками посікло стінку, а мене не тронуло. Ми з командиром бригади, він зараз командуючий військами Мисюк, ми з ним теж вийшли на рекогносцировку, от ми стояли, розірвався снаряд, і от йому отак от просікло отак от в бок, і що вона не тронула тіло, воно пробило бушлат, це пробило, а на тілі остався від того, що вона гаряча, просто ожог. Ага. І все. Таке от везіння було. І говорю, що і так багато випадків було, коли от чисте везіння, яке мене спасало. І говорю, що снаряд розірвався, і говорю, стінку посікло, а отак от. А снаряд его не слышно, когда он улетит, да? Ні, снаряд. Я же Коли- гражданский человек, извините. Дивіться, коли Да. Потому что мину же гра- вроде слышно, что когда она летит, ее слышно. Воно слышно, так. Да. І слышно. Діло в тому, що там, коли постійно, да, воно стріляє. Так, то ти, Ну коли я ти стоїш, понял, все, тишина, да, да. а коли воно постійно стріляє, ну, літає там. Да, просто ти ж не знаєш, думаєш о тому, куди що воно сюди прилетить, да. Да, воно літає. Але дивіться, отак от беремо, да, коли гради, да, ти сидиш там, пум-пум-пум, починає хлопати. Вже знаєш, що це гради. Да? Ну, ти знаєш, що у тебе є там мінімум 10 секунд. Мінімум. А так буває до 30 секунд, поки вони ж летять. І все, у тебе є час закінчити покурити, десь піти за стіночку стати і перестояти. Гаубиці, коли стріляють, там до 10 секунд тебе є. То вже чуєш, бум, все. А саме страшне, це коли танк виходить. А чому саме танк? Чому танк? 3 не страшніше? секунди. До 3 секунд. Від хлопка виліт і до розриву снаряду максимум 3 Це секунди. коли пряма наводка. Коли пряма наводка, так. Да. Ну, танки виходять, і став, і там вже пум-пум-пум-пум, і так ложить так хорошенько. А задача танка – это выйти на позицию и сразу начать стрелять, Да. пока тебя не стрессовали. І бігом уйти. Да, то есть эффект Все. неожиданности Да. появления. Ага. Все. То гаубиці, вони собі стоять, да, Да. ціль навію, вони собі накидали і потім звернулися. А танк, якщо він виходить, він вийшов. Сама більша ефективність, да, танка – це пряма наводка. І все, він вийшов, бисенько вилетів, отработав, і все, і пішов. Вы раз сталкивались с танками, скажите, а вот эти джавелины американские, ну вы их не видели? Ні. Но Вони ж пішли. они практически 100% уничтожают танки, Да. да? Да. То есть вот если у тебя джавелин, то ты, можешь, увидел, навел выстрел и все. Да, ну там же там піймав ціль, зафіксував Да, її, и все. і все, і потім нажав пуск, і ракета сама ходить. Да? І Причем она якщо- сверху уже бьет, по-моему, Да, Ага. саме Тонкою броню. Тонку броню. Да, наприклад, якщо наші, да, от всі ракети, да, це протитанкові птури, да, там їх треба управляти, їх треба вести. Одні там по проводам, інші по лазеру, ну ти наблюдаєш. А тут ти піймав ціль, зафіксував її, пустив, і танк хай собі їде, вона знайде його. І все, він собі тихенько. І саме головне, що ти переніс, ти вистрілив, і бисенько пішов, вона сама, ти перезарядився, інший ловиш танк. А вона собі сама шукає. Вона як кобра, вона раз підходить. І... То есть при наличии джавелина, то есть танк вообще теряет смысл. Да. Его боевое время очень ограничено, если он попадает. Якщо тільки є построєна захист на тому, що там у них є джавеліни, дуже малий шанс того, що танк. А как вы Качает. без всего этого с танками имели дело? Як там вторами пробували, але в основному от, спасалися тільки те, що танк, він теж ж вони бояться, він отработав, він ушов. Оце коли він працював, то ховайся і все. А там його пробувати знищити, ну. А почему наибольшей популярностью у русских пользуются минометные обстрелы? Почему чаще всего обстрелы минометные? С чем это связано? Вот как военные, скажите.
Міномети. Діло в тому, що вони маневрені. Да? Його вкинув в легковий автомобіль, да? Під'їхав бистренько, А, вот. все, став, да? І він бистренько на розгортання. Да? Він мобільний, Мгм. більш мобільний, тому що, як би це не було, гаубицю прив'яжи, і відстрілявся, потім, поки ти відстрілявся, поки ти згортаєшся, великий шанс, що вже тебе засікли і буде. А якщо ти взагалі міномет поставив на легковий автомобіль, да, ти під'їхав, зупинився десь в любі цьому, відстрілявся, сів по коробці і пішов далі. Просто що вони більш маневрені. Мгм. Більш маневрені, тому вони користуються цим. Что важнее на войне, вооружение или люди? Озброєння. Озброєння. Діло в тому, що людей так потрібно берегти. Тому від того, яке озброєння, да, наприклад, дивіться, далеко не треба йти. Ось ми беремо наших також колись братню республіку Азербайджан. Да? Давайте подивимося їх успішну операцію по Нагорному Карабаху. Да? Коли з допомогою безпілотників і сучасних видів зброї, да, вони понесли там мінімальні втрати. Ми до сих пір, да, ми вчимося там по статуту бойовому, да, який на досвіді Великої Вітчизняної, там шашками на танки, все остальне. А все-таки берегти. Новая война, да. Нова війна, вона повинна бути зроблена так, щоб все-таки берегти людей за допомогою технології нового озброєння. Щоб все-таки людина, щоб вона сиділа от, з такою от, Мгм. і управляла цими безпілотниками. Сейчас в нашей армии намного больше умного такого вооружения, чем в то время, когда вы воевали. Ну, я, щоб сказати так, що набагато, ні, ну, чуть осучаснюють, але хотілося б на 8-й рік війни все-таки, що ми повинні були вже перейти, да, у нас вже те озброєння, яке було прийнято на досвіді Великої Вітчизняної, воно повинно було вже давно піти. Да, там, наприклад, снайперська винтовка СВД, да? Ну, вона вже пережила своє. Все, продайте їх мисливцям. СВД это Дегтярева? Да. Снайперская винтовка Дегтярева? Да. СВДшка, ну, 500, до 500 метрів і саме. Ну, зараз вже все, да? Наприклад, Барет американський, да, там 1200 метрів. О, і попадає в п'ятак. Да? Мгм. Тому ці винтовки ви продайте, там, їх продайте 100 штук, купіть один Барет, і він замінить їх. Ми повинні переходити на озброєння, яке забезпечить збереження життя. А вот смотрите, Наших сейчас, хлопців. сейчас основные потери, ну, может быть, основные уже потери, это снайперская война. У меня вот друг мой, литовский журналист, ездил на передовой, кстати, в Авдеевку. И там как раз в день, когда он приехал, один наш боец, просто ему попали просто в голову, он высунулся на полсекунды. Просто с Кавказской приподнялся над окопом. И тут же ему просто разнесли. Ну, там страшные кадры. То есть они вот натурально охотятся. То есть они пристреливают позиции, все. То есть что делать со снайперской войной? Вот когда приезжают, они же наверняка из России на охоту присылают. Ну, а де Да. наші антиснайперські групи, які повинні працювати на цьому? Антиснайперская группа — это такие же снайперы. Такі ж снайпери, які сидять і дивляться, да? Все одно снайпер, він десь засвітився, вони повинні працювати по відлову цих всіх. Ну, він же не буде сидіти завжди, лежати, да, там, місяцями без руху. Угу. Тому повинні просто працювати наші снайперські групи. Це раз. Ну, я ще в 15-му році казав, коли ми вийшли вже на фронт, да, ми зупинили ворога, і от він є лінія фронту. Да. На той момент, на сьогоднішній день, да, війна повинна бути спецов. Да. Це з допомогою ДРГ і з допомогою снайперів. Посадити через кожен там кілометр Угу. по снайперу з хорошою оптичними приладами. І все. І можна їх там було просто винищувати отак. То есть против снайперов есть только одно оружие, это другие снайперы. Антиснайпер, да. Угу. Антиснайпер. Ну, дивіться, діло в тому, що на сьогоднішній день там, наприклад, є ще досвід за кордоном, є досвід підготовки собак на снайпера. А як це працює? Собаку просто відпускають,
І все. От собака навчена так. Вона побігла в посадці, якщо ви знаєте, що там десь працює снайпер, от вона сидить там, ця А як собака. вона сигнал подає? Вона йде на захват і все. Вона то його піднімає, а далі ти А. працюєш. То есть она вот тупо его кусает за какое-то Да. место? Вона його піднімає, він тільки вистріл, і вона на вистріл, вона в неї все-таки в собаку, він і обоняння, і те все більше розвинуте. Тому вона сидить там в посадці, все, вистріл прозвучав, вона йде на вистріл, піднімає снайпера, а там вже робота іншого нашого Вы снайпера. сталкивались лично с такими, да? Ну, діло в тому, що я ж з кінологами спілкуюся, з кінологами, і зараз за кордоном готують таких собак. Готують. А как, чтобы она работала? Надо на русского ее? Ні, там, Чтобы перегаром пахло, я Да. не знаю, боярышником. ну, там вона працює іменно вона на вистріл. Тому що, Я понял. Сначала звук, она і четко вона- понимает, где де- это, а і потом вона уже... пішла. Да. Да, Ага. Вона пішла на звук, і далі вже вона це. І їх вчать, і є досвід, і все, і там зараз це дуже відпрацьовується. Примерно так же звучит, как боевые дельфины, а ведь они тоже были, да. Да. Ну, бачите, бойові дельфіни, це ж їх брали, просто навчали, що вони йшли, це як самураї. Ну да. Камікадзе, да, їм цепляли взривчатку, і вони йшли так же точно, як і під час Великої Вітчизняної, да, навчили собак під танки йти. Да, собак обвішували взривчаткою, пускали, а їх вчили на той момент, під час війни, да, їх вчили просто під танком кормили завжди. І все, вони танк, і ті собаки просто по інстинкту йшли під танк, була антенна зверху, вони під танк залітали. Антенна это давал... я понял. І все. Вы можете вспомнить, кто вот с вами вместе пошел на войну? Я имею в виду по профессии. Ведь там военных было не так много, кто тогда... Ну, чисто взял з в руки моїх, оружие. наприклад, да, там із моїх однокашників, все, нас, те, що я знаю, нас тільки 3 чоловіки. Хоча нас випустилось більше 100 чоловік. Это саперные. Сапери, Ага. так. І все. А остальные это гражданские люди, которые кто чем занимались? Я маю ні, а от по батальйону, у нас, дивіться, в батальйоні от кадрових військових було, дивіться, комбат, ну у нас було 5 кадрових військових, а то решта, Из 700 да, человек? а то решта були ті, хто мали в армію Ну, колись в лучшем прослужили. случае срочную службу. Срочну службу, да. Ну там в основному, ну, чим хорошо було цей батальйон, що він все-таки був добровільний, там все-таки патріотизм, от був присутній дух патріотизму. То есть в вашем батальоне случайных людей не было? Все Не сами? було, да. Всі прийшли, всі добровольці, всі там були і Черкащина, Чернігівщина, Київщина, Одеса, Хмельницький, і всі от чисто от на патріотизмі. Если завтра снова большая война, вот вы сейчас чем занимаетесь в мирной жизни? Зараз я були колись до САФи, зараз я там, ну і громадською діяльністю. Ну, знову, якщо і всі хлопці, ми спілкуємося з нашими побратимами, все, якщо знову візьмемо наші речові мішки, вони всі лежать, скомплектовані, все. Вот і все. каждый ветеран, кто ко мне приходит, он говорит, вот вспоминает, что да, у меня все лежит. Все, А воно все лежить, так. Да. А что там? Вот что необходимо для солдата, чтобы просто взять и пойти? Ну Розкажіть, інтересно. туалетні. Ага. Так. У мене є своя каска, свій бронежилет. Мгм. Все. Форма на тобі, оце все взяв і пішов. А из еды что? Или ничего? А що з їди? Ну їди ж набагато там. Ну да, Ну, сейчас прийдеш, еды-то в армии хватает. Хватає, да, тому питань немає. І, ну, навіть їду, то можна в магазині, все там, а там от тобі побритись, аптечка і засоби захисту, бронежилет, каска. Це те, що індивідуальне, те, що я коли ще воно пройшло зі мною, я з ним пішов, я з ним повернувся. І воно в мене лежить. І... А вы ранены не были, да? Нет. То есть вам вообще повезло. Ну, говорю, що. Ну, учитывая ситуацию, которую вы Да. рассказывали, конечно. Ну, діло в тому, що говорю, що деякі тільки появився і вже отримав. А там, говорю, що їздили, там був, де були мої хлопці, там був я. Не було ні одного місця, де б
Вони були, а я не був. Я надеюсь, Виталий, что когда-нибудь мы увидимся в Крыму. Ні, це буде дуже скоро. Я думаю, що ще трохи, ну я думаю, до 5 років, і ми повернемося до Криму і будемо пити кримське віно, засмагати на кримських пляжах, і Крим буде знову повернеться до України. І саме головне, щоб населення Криму повернулося. Те люди, которые смотрят наш канал крымско-татарский, это те люди, которые не просто ждут, они знают, что происходит, и они каждый на своем месте І что-то делают. кожен да. повинен робити те, щоб Крим повернути і повернути частину Донецької, Луганської області. Ну і все-таки робити, перебудовувати як менталітет наших людей, так і саму Україну, що все-таки... Вы знаете, странное ощущение, что, по идее, люди, которые видели самые кровавые события, они должны быть более такие угрюмые, якобы, кажется. На самом деле, самые большие оптимисты — это военные, которые ко мне приходят. Вот реально, без шуток. И почему-то вы все время такие, ну, не знаю, позитивные люди. Не знаю, с чего это. Ну, діло в тому, що там на позитиві, да, наприклад, да, я коли там приходив, да, хлопці, я бачу, що вони понурі, мені треба було якось з ними спілкуватися, тому що вони дивляться на тебе. Вони з тебе, і якщо ти будеш ходити, да, там, навіть якщо там щось Сумний просто. будеш Да. ходити, да, і ти розумієш прекрасно, що це передасться і їм. Тому ти повинен був завжди бути в настрої, ти повинен показувати своїм настроєм, що все нормально, все, щоб там не було, хоча там по радіостанції там щось там таке, все, ти приходиш, все нормально, все тихо, все спокійно, все під контролем, все, це бачиш, а коли ти з ними шуткуєш, вони взагалі там... Дякую, пане Виталию. Короче, все спокойно. Крым вернем. Благодаря таким людям, как мой сегодняшний гость, и таким людям, как вы, которые смотрят наш канал, поддерживают наш канал как только можно, в том числе донатами через Patreon. Это очень важно. Мы благодаря вам вещаем. И как бы пока мы все вот вместе не растерялись, не там приуныли, чем мы себе позволить не можем, тем более как крымские татары, вот, которые пережили очень много. И это наше последнее испытание, но мы его, я уверен, с честью пройдем. Всего доброго, смотрите АТР.